Итак, руки опустили. Я розумію, що це еліксир щастя дає багато позитиву, але все ж таки. Однажды девушку поймали, открыли сумку, а внутри... Слово «внутри». Підтримай допуска, дівчина, ну чесно слово. Треба, щоб конкретне те слово, яке я сказав. Однажды девушку поймали, открыли сумку, а внутри... Колечек много увидали. Их там было ровно... Підтримайте обласково, дівчат, підтримайте, підтримайте. Да? Так нехотя виходили і так. Майстерно, продовжуємо далі. Если стихи запомнить хочеш, их не зубри до поздней ночи, возьми и на ночь повтори, разок-другой, а может и не надо. Хлопці, а ви чуєте, як щось цокотить об пляшку? Чи то манікюр, чи кольця, щось немає так. Підтримуйте обласки, воно чесне слово, змагання, що я люблю. І так, приготувались. Мечтай, парень закаленный, стать олимпийским чемпионом. Смотри, на старте не хитри. А жди команду. Раз, два, триста. Самое главное, что я уже три раза повторил. Три різних речення. Три рази. Три. Оплески, молодець! Підтримайте обласками. Як вас звуть, будь ласка? Даша? Оплески Дашеньки. Як мінімум, завтра Даша вже підготовлена буде зустрічати рано до трішки легше.